Краще піти, аніж працювати собі у збиток. 11 квітня підприємство «Алантехно» повідомило про те, що в подальшому не буде здійснювати пасажирські перевезення на Лупарево та Лимани. Відповідне оголошення розмістили в автобусах перевізника у другій половині дня середи. Керівництво підприємства повідомило про свої наміри та при цьому вибачилося за зрив роботи 10 числа та вранці 11-го. Нагадаємо, у ці дні пройшли декілька акцій протесту. Жителі блокували проїзну частину та транспортні засоби, аби показати своє обурення підвищенням тарифу. Керівництво «Алантехно» у коментарі виданню «Приступ на стіні» зазначило, що надалі працювати за старою ціною йому не рентабельно. І хоча наразі перевізники, які обслуговують міжміст міські та приміські маршрути вільні у встановленні тарифу, реакція пасажирів показує, що порозуміння досягти навряд чи вдасться. Тим не менш, підприємство не кинуло людей на призволяще. Поки що автобуси продовжують возити людей за старим тарифом. Та як довго це триватиме, наразі невідомо.